Полум'я з-під капота. У Сумах ввечері 7 грудня на вулиці Герасима Кондратєва згоріла автівка. Власник легковика, побачивши вогонь з вікна квартири, одразу викликав рятувальників. Полум'я охопило моторний відсік, салон та передні колеса. О 22:03 рятувальникам вдалося локалізувати пожежу і не допустити поширення вогню на поруч розташовані інші транспортні засоби. О 22:17 пожежу було ліквідовано. За попередніми даними, вона виникла через короткі замикання електромережі транспортного засобу.